заходимо вже, напевно, в фінал чистого неба. Ой-ой-ой, це що так вдарило мене? А що, по ньому не пробило? Пробило. Так, що там далі? Що це в мене за пушки? О, нічого, блін. Ну отак завжди. Ведь падлюки своїми тими гранатами, це просто жестяк. Це просто жестяк. Зараз мені гранатку закинуть. Диви, диви. Диви. Просто ювелірні вони закатують. А можна якось швидше бігати чи ні? Чи мене... Ясно. У мене перевес, скоріше всього. У мене, блін, немає чим це. Ну ладно. Вона по ньому не попадає, так? Ну. Все нормально, да? Боже, це що так запищало? Та ні, ну це щось, блін, взагалі нереально. Не знаю, це дерьмо пройти. Просто піздець. Ну ясно, 64 кілограми, треба викинути щось. Що я тут можу викинути? Калаш треба буде викинути. Це просто нереально з таким грати. Це просто нереально в це говно грати. Ну, здоров, Джон. Дивись. Дивись. Та йди ти нахер, блядь, зі своїми гранатами, ти мразь. А, ззаду ще по мені стріляють, ясно, я поняв. Базару ноль. Просто базару ноль. Диви. Диви, ну це просто нереально. Я не знаю, як це пройти. Диви.
Я подивлюся, який там рівень стоїть, бо це щось, ну просто цей новачок, давай я поставлю, бо я не знаю, як це пройти. О, я не встиг зайти, як по мені вже цей снайпер працює. Ти вмреш, ні? Дивись. О. Мразі. Ні, ну це тут... Ну, дивись. Я тоді зразу вінтарку ставлю, та і все. Диви, він не вмирає, просто не вмер. Ну хоч так. Хоч так. Та не надо мені так. Я заберу, то нахер, щоб мені не маячило. 60 кг було. Оце тоді, напевно, викинути теж. Та, звісно, ти ще не встиг, блядь, цей вже гранату кидає. Я бачу, я не встигну зайти, як вони будуть респавнитись і респавнитись. Та бий, ти не бачиш, як трусить, блядь, лисий хрен, дивися на. Ну, воно не пробиває. Та що ж ти, бий по стрільцю? Диви, як трусить. Та що ж ти, бий по стрільцю? Ой, бля, я взагалі туди попав? Чи куди я попав? О, ясно, класно. Я поняв. Да, дивись. Дивись, просто закидують мене гранатами. Лягай спати. І ти лягай спати. Той мав здохнути вже в кінці кінців. У мене броніка немає. Тому мене так і всі б'ють.
розвалювати, бо зараз мені тут не розкажуть, пичу. Я його завалив чи ні? По-моєму, завалив. Бінт забрав. Так. Я ще не встиг вийти, він вже по мені зажав. Ще десь є одне? Бо я не бачу щось. Надіюсь, більше ніхто не появиться. Чи появляться ці паскуди? Так. Бінти забираю. Бінти просто на вагу золота тут. Які вони всі, блін, затарені так порядно. Вмер, добре. Добре, що вмер, так. Не дивись, просто. Ти кому там грієш гранату, блін, паскуда. Ще один там є. Заклинуло. Ну, привіт. Та нічого може бути. В тебе як? Ясно, його не проб'ю. Я його не проб'ю. Диви. Броніка нема вообще. Тупо хардкор. Так, треба лутати бінти, то все. Бінти, аптеки. Не дуже, а що сталося? Так, куди мені? Мені сюди? Де він є, той стрілець? Бий по стрільцю. А то він чи ні? То напевно він. Блін, це я провтикав. Хорош.
відбувається. Жестяк водиться. А, це вже фінал. Я так поняв, це фінал. Це у нас відсилка до тіні в Чорнобиль. Отакий от у нас фінал.